депутата від фракції «Слуга народу» Ігора Фріса. Пане Ігоре, доброго вечора. Раді вітати вас на четвертому. Привіт. Дякуємо, що долучаєтеся до нас. От часто предметом нашої розмови стають скандали, пов'язані з вашими колегами по фракції. Ми дуже дякуємо, що ви вмикаєтеся, незважаючи на те, що вам іноді доводиться якось виправдовувати колег чи навпаки. Давайте розбиратися по цій ситуації сьогоднішній публікації Гео Лероса, вашого екс-колеги по фракції, який прямо звинувачує Миколу Тищенка до цього в організації замаху на себе. А от сьогодні вже от в таких таємних переговорах, в обговореннях корупційних оборудок разом із Денисом Комарницьким. Що відомо вам про пана Комарницького і як ви оцінюєте зміст тих плівок, які Лерос опублікував? Відверто, перший раз сьогодні подивився плівки ці і побачив таку фотографію цього пана Комарницького. Абсолютно не в курсі, він чим він займається в Києві. Навпаки, Миколу Тищенка бачу кожного разу в засіданнях під куполом Верховної Ради, на засіданнях фракції. І мені було цікаво, що ж таке. Ну, є отак з таким апломбом залетів на трибуну, знаєте, як юний орел. То я вже очікував, що зараз будуть просто плівки, які все розставлять на свої місця, і зараз вже будуть порушені кримінальні провадження на підставі цього. І чекав з нетерпінням. Сьогодні зранку навіть спілкувався з колегою, кажу, ну чого ж плівок немає? Він обіцяв, що буде на наступний день, а вчорашній день був без плівок. Сьогодні подивився дійсно це перше відео, відверто кажучи, що з нього зрозумів, про те, що обговорювалося питання, пов'язане з тим, як треба через коін пробігти так, щоб тебе ніхто не побачив, як в банях обговорювалося питання, як проводилися обшуки у Комарницького, і як діти якісно допомагали через шрьодер, можливо, документи, які потрібно або які не потрібно пересмикувати і перетирати. Але, відверто кажучи, не почув там ніяких звинувачень, таких глобальних корупційних оборудках. Тобто, я нагадаю, пане Ігоре, там є фрагмент, в якому Комарницький говорить нібито, що президент Зеленський особисто, там сказано перший, натиснув на міністра внутрішніх справ, аби не дали ходу справі про викрадення цих вантів. Ми от з Ігорем Луценком говорили про це щойно. Єрмак зі свого боку загальмував цю справу. Тож є фрагменти достатньо серйозні. Скажіть, що таке ванти? Я відверто не знаю, що таке ванти. Такі конструкції, які допомагають таким от мостовим прольотам, яким є Подільсько-Воскресенський міст, тримати, власне, дорогу під собою. Ну, це інженерні споруди, метал. Тобто цей міст не міг би існувати без цих вантів? Чи вони просто були передбачені проектом і тут вони зникли? Я просто абсолютно не в курсі. Вони були передбачені, звичайно, проектом і досі передбачені, а вони зберігалися там і їх просто викрали. Ага. Дивіться, Комарницький зізнається на плівках, що це зробили його люди, а його Зеленський і Єрмак прикрили. Володимир, дивіться, знаю 100%, що сьогодні, чи навіть вчора ще, Олександр Качура, представник нашої фракції, звернувся з відповідною заявою про злочин стосовно того, що необхідно дійсно здійснити перевірку тих звинувачень, які містяться в матеріалах, які з трибуни Верховної Ради озвучив ГЕО. І така сама спроба, на моє переконання. Ну, дивіться, якщо ми говоримо фахово, то в країні, де повинна існувати якась правова система, яка регламентована Конституцією і нормами права, у нас в кожного є обов'язок, право і обов'язок звернутися до органів досудового слідства і з метою порушення кримінальної справи і перевірки. Але чомусь відбувається в інший спосіб. У нас публікуються плівки, у нас іде Незрозумілий такий хайп на кожній події. Одночасно з цим жодних звернень, навіть по цих вантах, чомусь ніхто не звернувся до цього досуду. Ну чому так відбувається? Вам не здається, що це у нас більша інформаційна компанія, вона завжди має якийсь більший якийсь імплементарний хист, замість того, щоб звернутися до правоохоронних органів і дійсно провести незаангажоване якесь попереднє слідство стосовно вказаних питань. Ви ж певно розумієте, чому? Бо наші правоохоронні органи часто залишають під сукном цю справу. І якщо не публічний розголос, шансів дуже мало, що вона буде розслідувана і розслідувана об'єктивно. Дивіться, ГЕО так само є народним депутатом. Ну, в кінці кінців, на розгляд народного депутата є певна встановлена законом процедура. І повірте, у народного депутата є важливий вплив для того, щоб справа не лягла під сукно. І вона мала якісь
якийсь результат свого розслідування. Але подивіться, воно відбувається, і далі нічого не відбувається. Тобто це вже не перша спроба Гео, він заходить в інформаційний, скажімо так, простір з дуже цікавими анонсами, але потім воно якось не має ніякого завершення, ця справа. Ну, чекаємо дійсно, чекаємо надалі на плівці, бо тому що він анонсував, що його там один фрагмент, так. Вбити навіть хотіли, тобто хочеться дійсно послухати. Але дивіться, ці плівки, вони, ну я не можу сказати, чи вони, навіть оцінку, чи вони комбіновані, монтовані, чи це автентичні плівки, чи це автентичні голоси. Голос подібний, я нічого не кажу, голос Миколи подібний, я не знаю голоса Комарницького. Але питання, в який спосіб і в якому контексті він говорив, чи він відповідав на ці самі питання, які ставилися, які озвучуються, так само повинно здійснитися відповідна експертиза. Ну це на мою думку, як на думку правника. Пане Ігоре, яка ваша думка про сказане, власне, і про чи дійсно правильно робить Лерос, чи варто було б не розповсюджувати, просто от надати ці YouTube-запис правоохоронцям і закрити його від публічного доступу? Ну, я зауважу, що пан Лерос не є нині членом фракції «Слуга народу», відтак він вигнаний, є, він є так, от один із найбільш таких одіозних для пана Зеленського опозиціонерів. І жоден правоохоронний орган, який, ну, за висловами самого ж Зеленського, знаходиться у нього під контролем, він каже про своїх прокурорів, він каже про всіх, ну, зрозуміло, що там СБУ у нього, там друг очолює і так далі. Жоден з цих правоохоронних органів, очевидно, там серйозно не буде ставитися до того, що там буде їм розказувати пан Лерос, хоча це все, скоріш за все, є правдою. Звісно, це треба перевіряти, але, скоріш за все, це є правдою. Тому, зі свого досвіду, там, будучи опозиціонером там 5 років перед цим, ну, немає ніяких важелів вплинути на правоохоронців. Крім як отак от виступати з трибуни, виступати іншими способами і показувати, власне, тиск. Створювати так запит у суспільстві на розслідування об'єктивне. Ну, а в нас дійсно, пане Ігоре, ну, от у нас так є, що за найбільш резонансними справами в нас стоять чи журналістські розслідування, чи громадський тиск. І, ну, от майже ніколи правоохоронці не є от джерелом і постачальником для нас дійсно резонансних повідомлень, кримінальних справ. У нас завжди це чи не результат журналістських розслідувань або таких от викривачів, як Лерос, до речі, яким президент та ініціював, Верховна Рада ухвалила винагороду для викривачів корупції. А тут от людина має кримінальні справи проти себе, як от своєрідну винагороду. Це як він та глузує з цього. Враховуючи це, я не голосував за закон про викривачів корупції, тому що впевнено передбачав, що жодної реалізації цього законопроекту на дійсності не відбудеться. Це по-перше. По-друге, у журналістів дійсно абсолютно в багатьох випадках не заангажована ситуація. Вони не мають штор, які є перед правоохоронцями, які в ту чи іншу міру своїх можливостей і своїх певних обов'язків не мають права розголошувати інформацію, яка може становити таємницю слідства. Це по-друге. І дякуючи вам, дякуючи журналістам, ми на сьогоднішній день маємо тих самих Свинарчуків, да, яких журналісти, в принципі, розкрили, але далі вже судова гілка влади так само не спрацювала абсолютно чітко, і в суді це діло швидше за все розвалиться, тому що, ну, навряд чи буде якась реалізація. Але журналісти свою роботу дійсно роблять. Тут немає про що сказати. До речі, хочу привітати Ігора Луценка. Сьогодні, вроді би, свято Ігора. На Ігорі вашій програмі. Але, дивіться, все ж таки, як би там не було, дійсно, Лерос сьогодні є, ну, скажімо так, певним подразнювачем для влади. Мені би хотілося, щоб будь-які звинувачення, якщо вони дійсно є, щоб вони підкріплялися відповідними документами і реалізацією звинувачень. Бо якщо буде раз, два, три подібні анонси, з яких буде пшик, ну, повірте, ви самі перестанете звертати на це увагу, тому що це не буде реалізовано. Трохи додам інформації про ще один конфлікт, який також в публічну площину вилився. І просимо також, пане Ігоре, вас озвучити вашу думку про це. І от я от про що. Народна депутатка від «Слуг народу» та кандидатка на посаду мера Києва Ірина Верещук розповіла, що в неї була нецензурно-лексична пересварка з колегою по фракції, головою Київського міського осередку партії «Слуга народу» Миколою Тищенком. За її словами, основна розбіжність стосувалася
списку «Слуг народу» на виборах до Київради. Верещук наполягала, щоб кандидатами були професіонали з гарною репутацією. Вона повідомила, що якоїсь миті в їхнє протистояння змушений був втрутитися навіть президент. А давайте коротко послухаємо пряму мову. Скажи, пожалуйста, правда ли, что Николая Тищенко ты послала на... О, боже. А это можно будет запикать? Можно. Можно. Да. Да. Я просто права. А когда я уверена, что я права, меня, знаете, ну не сдвинуть с мертвой точки. Это невозможно просто. И когда я говорю, как мы будем людям смотреть в глаза, как я могу идти и говорить, что вот эти и вот эти, называя фамилии, это те люди, за которых надо проголосовать. Я не собираюсь прикрывать своим именем и тем более подставлять президента, чтобы люди говорили, ну все понятно. Понятно все с ударом, понятно с европейской солидарностью, продали места, это все и видно. Но при чем здесь слуга народа? А вот они, говорю, так идите туда, там продают места. Тут места не продают, мы партия власти. Мы не можем продавать места. Мы не можем заниматься вот этим кумовством, братовством, сватовством. Нельзя. Ну, такі пікантні нюанси. Як ви сприймаєте цей вже конфлікт? Тут, власне, проти Тищенка виступає не Лерос Вигнанець, а Ірина Верещук, одне з провідних облич партії і кандидатка на посаду мера столиці. Ну, і по списках, яка ваша думка, пане Ігоре? Чи є у вас інформація про людей, які йдуть до не лише до Київської міської ради, до інших органів місцевої влади? Бо от щотижня по кілька скандалів про те, продають слуги списки чи ні, продають місця чи ні, що це за демарші від деяких ваших колег? Знаєте, мені було дуже дивно чути чудову українську мову, якою зараз не спілкувалася Ірина Верещук в цьому ефірі. Іра прекрасно говорить українською, а російською я відверто за рік почув від неї вперше. І вона їй не личить. Ну, це моя думка, вона перекладає, мені здається, в голові з української на російську. Це по-перше. По-друге, стосовно списків. Я не готовий вам сказати, як це відбувається в Києві. Нещодавно був озвучений певні вимоги, певний демарш нашого колеги Миколи Галушка з партії «Слуга народу». Багато людей думає про фракцію, а дійсно це відбувалося з партії. Про те, що нібито в Київській області продавалися місця. На фракції був Олександр Дубінський, який з ним поспілкувався, і вони обговорили це питання публічно. І навпаки його звинуватив у продажі. Дійсно, абсолютно, так. Да, зразу була показана фотографія людини, з якою він стояв, спілкувався, і це було спущено зразу на тормозах. Як відбувається в Києві, в Київській області, абсолютно мені невідомо, ну, глибоко не копаю. Можу сказати за Івано-Франківську область, можу сказати за 84-й округ, представником якого я є. По тих домовленостях, первинних домовленостях, з якими фракції і мажоритарні депутати йшли приймати участь, хто хотів, звісно, в формуванні команди на місцеві вибори, була домовленість 50 на 50. Умовно всі про це знають, що мажоритарний депутат мав можливість рекомендувати половину людей до вказаного списку. Я відверто скажу, не користувався цією можливістю. Центральний штаб формував і люди, які йшли через проходили так званий, ну я не можу сказати, що це був ліфт, але будь-яка перевірка їхньої документації, їхні бажання бути членами нашої команди, проходило через місцевий обласний штаб, через центральний штаб «Слуги народу». Але одночасно з цим мною були підтримані кандидатури і рекомендовані кандидатури людей, небагато, десь може чоловік 7-8, тих, які пройшли зі мною повністю вибори до Верховної Ради, члени моєї команди по районах, і вони знайшли своє відображення, в принципі, на достойних місцях. Вони не платили ні мені, не платили нікому, і я думаю, що вони мають високі можливості, високий рівень підтримки навіть в своєму регіоні, і це буде підтверджено результатами виборів. У нас не відбувалося цього. Можливо, опять-таки, можливо, це відбувалося тому, що керівником обласного штабу і керівником, скажімо, обласного передвиборчого штабу в Івано-Франківській області є представник саме Івано-Франківської області. І тому у нас був абсолютно консенсус по людях, яких давав штаб, я підтримував, яких рекомендував і давав я, підтримував штаб.
Ну і, до речі, пані Верещук так кинула в бік удару Євросолідарності звинувачення про те, що це там продають. Пане Ігоре, як ви сприймаєте ці заяви? Чи припускаєте ви, що в Кличка можуть продавати місця до Київської міської ради? Тут навіть річ не в продажу. Можна там гучно казати, що це продаж, але по суті, якби давайте будемо відвертими, ніяких відкритих списків немає. Тобто зараз ми маємо величезну профанацію, тобто називаємо ці списки відкритими, а насправді все одно керівництво партії вирішує, хто де буде стояти, а не виборці. Тому я б радив нинішній більшості все-таки з цим попрацювати. Єдине, що жодна партія не буде реально зацікавлена в тому, щоб були відкриті списки. Тому що саме от можливості розподіляти самі місця – це умовний продаж, це не обов'язково за гроші. Це означає, що ти мені, я тобі. Він, на жаль, відбувається. І я думаю, що жодна партія від цього не застрахована. Пане Ігоре, чи Лізо, чуєте ви? Я хотів внести деякі озвучення. Алло, так, слухаємо вас. Трохи затримка по картинці йде, але так, тоді зараз перетелефонуємо. Залишайтеся з нами, зараз дамо вам сказати. Знаємо, що от ви говорите, пане Ігоре, про перевірки списку, а от знаємо, що сьогодні також стало відомо про кандидата в місцеві органи влади, який йшов під брендом «Слуги народу» на ці місцеві вибори, який, в принципі, там ладно красти 4 бутилки пива в супермаркеті, як Юрченко. Окей, там намагатися обілетити детектива НАБУ, який нібито хоче відкрити бізнес і просить ухвалити поправку, але виступати на Новоросія ТВ і відверто пропагувати от такий махровий сепаратизм. Це от я, пане Ігоре, про перевірку. Як перевіряють, якщо от такі, як людина, яку сьогодні вже виключили зі списків, от просто проходить до цих списків? Дивіться, ну про це треба питати, напевно, керівництво того відділку, тої обласної організації. Це Миколаївщина і там Давида Рахамія. Так, я абсолютно згідний, тому треба краще його запитатися, напевно, стосовно цього. Я можу вам єдине, що поправити, трохи Ігоря, стосовно відкритих списків. Все ж таки списки у нас відкриті. Умовно, звісно, відкриті. Враховуючи те, що на сьогоднішній день виборець має можливість обирати в регіональному списку за конкретними прізвищами. Мало того, виборча квота, яка, в принципі, передбачає зараз можливість 25% цієї виборчої квоти пересунутися з нижнього навіть місця до верхнього місця і змінити, скажімо, той розподіл нумерації в виборчому списку, регіонального списку, надає можливість говорити про умовну відкритість. Звісно, якщо б це було 5%, цей рух би був набагато прогресивніший і швидкіший. Але одночасно з цим я і вже хочу поставити вам, пане Ігоре, таку ремарку до цього, що навіть зараз серед деяких членів списку вже йде, вибачте за словом, мочилово, мочать один одного. Вони не займаються того, щоб казати, що вони пропонують кращого для своїх виборців, а вони навіть починають мочити не конкурентів, а вони починають мочити між собою членів свого ж виборчого списку регіонального. Тому якщо б ми говорили про 5%, на мій переклад, я буквально на тому два дні назад з Мітією Гуріним ми це питання обговорювали. Ми з ним говорили про це 25,5 перед голосуванням. Він мені доводив, що це буде набагато краще. І, в принципі, фракція розділилася 50-50. Але зараз, от ми буквально позавчора з ним про це говорили, останній день сесії, говорили з ним про це, і я йому доводив, що вже почали мучити один одного в одній якісь самі політичні сили. Люди з одного та самого виборчого списку. Тому говорити про відкритість абсолютно умовно. 25% все ж таки надає можливість набрати ту необхідну кількість голосів, яка тебе перемістить. Хоча, опять-таки, 5 було би краще. Ну, от такі думки. До речі, і, в принципі, пане Ігоре, є питання, які до депутата 8-го скликання. В принципі, і в 8-му скликанні була можливість ухвалити таке виборче законодавство, яке би сьогодні унеможливило такі маніпуляції. Ну, безумовно, було, да. І ми про це говорили весь час. І була потреба дійсно зробити списки відкритими не за своїм ім'ям, а за своєю суттю. Але ж, по-перше, як велика кількість інших ідей, це тягнулося до останнього моменту.
І, зокрема, там про мову було ухвалено практично там останній рік закону, да, і так далі, і так далі. То це все використовувалося просто як політтехнологічні інструменти. Так само виборчий кодекс. У цієї такої політичної волі чіткої не було ухвалити нормальне, прозоре законодавство? І не було, і всіх попередніх коаліцій, і, на жаль, і так далі. Я пропонував там певні законодавчі новації, щоб боротися з підкупом. Ну, це все одно так само нікому не було потрібно, і зараз ми будемо знову пожинати наслідки цього всього. Тобто знову заплутана, важка і непрозора система виборів буде давати нам таку саму владу. От заплутану, важку, непрозору, корумповану. Пане Ігоре, у вас була репліка. Так, да, маленька репліка. Ігор каже, що вони намагалися зробити речі, які б виправили виборче законодавство, вони, можливо, так само підкуп. Нещодавно, буквально 2 дні назад, міністр юстиції Денис Малюська звернувся до того, що необхідно терміново внести відповідні зміни до виборчого законодавства в частині так званих двійників. Тому що величезна кількість двійників якраз саме на цих виборах зараз матиме місце. На жаль, ми не можемо цього зробити, тому що навряд чи ми це зможемо зробити 20-го жовтня, коли відбудеться чергове засідання Верховної Ради. Враховуючи цей ковід, ми просто вибили можливість прийняти відповідні зміни, які унеможливлюють таку ганебну практику, як двійники. Ну, дійсно, але ж рішення було монобільшості, рішення спікера парламенту, і є можливість, в принципі, скликати позачергове засідання. Є можливості багато. Питайте, що багато людей хворих. Сьогодні Саша Корнієнка захворів, так само озвучив про це. Ну, з іншого боку, дійсно це так, і безпрецедентний от тиждень велика кількість народних депутатів, більше десятки, які захворіли, і п'ятий президент, і, знаємо, дуже багато лідерів політичних сил. До речі, українці в соцмережах вже жартують, що, можливо, це вищі сили нас рятують від передвиборчого піару і використання парламентської трибуни у виборах місцевих, так от відправляючи лідерів наших політичних сил на домашнє лікування. Ну, так чи інакше, бажаємо здоров'я усім. До речі, по кейсу Верещук-Тищенка, пане Ігоре, ви так сказали, треба там запитувати у них про їхній конфлікт. Якась ведеться робота керівництвом фракції? Бо якщо цей штурвал трохи не підрихтувати, бо розхитуються, в принципі, якісь такі абсолютно речі цивілізаційні серед слуг, вже внормовуються абсолютно якісь такі, ми звикаємо до таких кричущих скандалів. Ви знаєте, мені важко коментувати, і трошки я вважаю неетично коментувати дії обидвох своїх колег. Я поважаю Іру, поважаю Миколу, але вважаю, що в більшості моментах Микола Тищенко трошечки переходить межу дозволеного його наділених йому повноважень. Тобто озвучення фрази, що він стає членом ТКГ, так само особисте бачення. Вирішення питання щодо формування списку, його особисте бачення, коли ти не працюєш з колегами. Знаєте, це, може Коля хоче стати лідером фракції, значить треба з цим вийти до колег, сказати, друзі, нас не влаштовує сьогоднішній лідер, я пропоную свою кандидатуру, давайте це попробуємо зробити. Трошки він бере більше на себе, мені здається, ніж делеговано йому самою фракцією. В більшості, подивіться, ці проблеми якраз виникають з якихось речей, які кожен депутат в той чи іншій мірі робить, не зважаючи на консолідоване рішення фракції. Сьогодні одна наша колега озвучила, що ми будемо допомагати Азербайджану врегульовувати конфлікт разом з Вірменією. Військову допомогу надамо. Вибачте мене, друзі, у нас зовнішньополітичне напрямок діяльності – це прерогатива президента. Вибачте, ляпати язиком, якщо ти, по-перше, не в матеріалі, по-друге, це є не твоя парафія, і по-третє, що це може призвести до конфлікту в нашій країні. Тому що величезні діаспора, як вірменська, так і азербайджанська, і нам необхідно врегулювати це питання, щоб тут проблема не виникла. І сьогодні вже, я буквально перед хвилину, перед ефіром читав, що в Офісі Президента дуже незадоволені цією реплікою нашої колеги, озвучили посольство Вірменії про те, що це особиста думка народного депутата. Зауважте, таких особистих думок відбувається дуже багато. На моє переконання, ми повинні йти до якоїсь фракційної дисципліни і ключові питання вирішувати і озвучувати виключно з позиції
фракції «Слуга народу», а не говорити про це. Або якщо ти говориш, то кажи: друзі, моє бачення таке-то, таке-то. Я вважаю, що нам треба сідати на танки, їхати туди, їхати туди. І на тебе подивляться і не скажуть так само, як Аваков, що треба таблетки шукати для деяких депутатів. Ну, пане Ігоре, дуже гарно говорите, дуже красиво. Ваші би слова от Зеленському та в вуха, та перефразовуючи тут. А от коли відповідальність хтось понесе, коли президент втрутиться? Президент втрутиться зараз, чув, опять-таки, з тих же самих телеграм-каналів, знаєте, я з президентом не на прямому зв'язку, він мені не дзвонить і не звітується, але опять-таки з тих публічних заяв чути, що зараз має десь ближчим часом бути заява президента стосовно ситуації з Вірменією і Азербайджаном. Але давайте все ж таки не забувати, що Крим, а Вірменія визнала російським, а Азербайджан цього не зробив. Дякуємо за включення. Спасибі, пане Ігоре, за цікаву розмову. Ігор Фріс, народний депутат, член фракції «Слуги народу», вмикався наживо в наш етер.